чорний флаг для того, щоб вийти на боротьбу для створення української соборної самостійної держави, авангардом якої буде партія і правий сектор, і український добровольчий батальйон «Правий сектор». Слава нації! Смерть ворога! Слава нації! Смерть ворога! Слава нації! Смерть ворога! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Слава Україні! Ворога! Шановні друзі, серед нас є, зокрема, і наші колеги з Одеси, які сьогодні запустили дуже важливий люстраційний проект очищення влади смітниками. Я надаю слово керівнику нашої одеської організації Сергію Стерденку. Слава Україні! Побратими мої, правий сектор – це унікальне явище. Правий сектор – це унікальна організація, якої не було ніколи в історії в жодній країні, навіть подібного до правого сектору. Ми – еліта української нації, ми світ української нації, і ми саме та сила, яка є авангардом змін в українській державі. І якщо не ми, то хто? Задайте собі це питання. Зараз пріоритетом номер один в нас – це виграти війну та пройти до Верховної Ради. Тому що війна в нас ведеться зараз на два фронти. Перший фронт – це проти Путіна та його солота, яка напала на Україну. А другий фронт – це фронт внутрішній, не менш важливий. Це фронт проти режиму внутрішньої окупації. На жаль, система ще досі не здохла. Система, яка роками отруювала український народ і тримала, по суті, в рабстві власну націю, ще досі жива. Але наша роль – бути молотом. Молотом, який вдарить по хребту цієї системи. І поки я бачу, що серед правого сектору є добровольці, які воюють на сході, є люди, які готові забезпечувати тил. Поки я бачу, що серед нас є справжні патріоти, а не псевдопатріоти, які зараз пхнуться до Верховної Ради, я впевнений, що саме за нами майбутнє. Я впевнений, що ми з вами все зможемо. Бо разом ми сила, бо ми українці. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Дякую за увагу. Побратими, від імені проводу правого сектора вітаю всіх, хто тут зібрався. І насамперед хочу не словами подяки, не словами вшанування свій виступ почати і завершити коротко по-військово. Покрова – це той день, коли козаки поминали тих, хто загинув в бою. Сьогодні на байковому цвинтарі я був біля могил хлопців, які загинули в Придністров'ї, які загинули в Абхазії. І я хочу ще раз нагадати всім, що не ми